Всім привіт! З вами Аліна, і ви потрапили у мій затишний влог про психологію, мій лайфстайл і подорожі. Сьогодні ми з вами відправляємося у подорож у Таїланд на острів Самуї. Я на цьому острові вже третій раз і вирішила показати вам деякі місця, які мені тут дуже подобаються. Я думаю, ви зможете відчути атмосферу разом зі мною і класно провести час. Приємного вам перегляду! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож по острову Самуї і поринемо в його атмосферу. Перше місце, куди ми з вами потрапляємо, це мій улюблений заклад, де я проводжу свій ранок, читаю, роблю письмові практики і навчаюсь. Мені подобається цей заклад тим, що, подивіться, як в мене розвивається тут волосся, тим, що він такий, можна сказати, хіпстерський, креативний, і відповідно сюди ходять такі люди. Еспресо-бар. Власник розповідав про те, що його зробили таким круглим, такої форми, для того, щоб не розділяти баристу і клієнтів. Тому що можна взяти і обійти, і бачити процес, як готується ваша кава. Подивіться, як гарно прикрашено все для до Санкрану. Тут 12-14 квітня Новий рік тайський, і тому тут дуже яскраво і святково. Тут висять такі цитатки різні, які мені всі дуже-дуже відгукуються. Що мені ще подобається, це те, що тут все відкрито, так продувається вітром, і я дуже люблю таку тайську атмосферу. Покажу вам свій тайський сніданок. Це plain croissant без наповнення. І тайський чай, який називається чай-єн. Ці кафешці також приносять разом з напоєм передбачення. Це дуже-дуже міцний тайський чай з кокосовим згущеним молоком. Тут готують спешалті каву, і чим відрізняється цей заклад від українських, це те, що тут нереально велетенське меню з різними видами кави. Давайте поглянемо на меню з кавою. Ось це все різні види кави, яку вони готують. А ми сідаємо на байк і відправляємось у наступну локацію. Я запросила подругу в заклад, який знаходиться в джунглях, плюс в зарослях лотоса, в болоті. І зараз я вам покажу, як тут прикольно. Ми з моєю подругою Катєю приїхали в Nature Samui і замовила собі, Катя замовила собі коконат, а я Sago Longan Butterfly і коконат. Я дуже захотіла приїхати в це місце, тому що тут прикрашають все їстівними квітами і тут дуже-дуже багато гарних квітів природи. І я хочу показати вам страву, яку я замовила. Вона теж прикрашена квітами. Пахне кокосовим молоком. Я, якщо чесно, дуже боюсь це пробувати. Воно смачне. Смачне, дуже солодке і дуже кокосове. І оце чорне, це желейки. Це вічі. Одним словом, Sago Lago recommended. Вау! Я коли запрошувала Катю в цей заклад, то, боже, як гарно, то казала, що ми їдемо на болото. Бо це реально оце все болото. І це водяні лілії, я так розумію, чи може якісь лотоси. Що стрибаємо на байк, вмикаємо музику, відчуваємо свободу і вітер у лице і їдемо у джунглі. Ми приїхали з вами в одне з моїх улюблених місць на острові, і це джунглі.
Щоб сюди потрапити, потрібно повернути з основної дороги і заїхати в район, де живуть тайці, і приїхати ще далі. І можна потрапити ось в таку красу. Не побачивши цю локацію, такі джунглі, це не до кінця ви відчуєте саме цей острів. Поставила байк ось так біля дороги і зупинилась, щоб показати вам джекфрут. Боже, подивіться, де фрукти навіть ростуть. Це їстівний фрукт, його можна купити в супермаркеті. Ми прямуємо на наступну локацію, але перед цим давайте заїдемо на одну особливу заправку. Мені дуже подобаються ці тайські міні-заправки. Таке враження, що ти потрапляєш в якусь комп'ютерну гру або якийсь фільм чи мультик. Ось так можна сюди закинути монетки і просто самому під'їхати і заправитись. Ми з вами заправились і їдемо їсти традиційний тайський том-ям. Зверніть увагу, що заклад називається іменем власника, його фото на логотипі, він же з синами і обслуговує столики. Типова тайська історія. Приблизно так виглядають стандартні тайські ресторани, в які ходять як тайці, так і всі туристи. Цікаво, а ви б хотіли сюди прийти? Я в типово тайському закладі, де власник сидить за сусіднім столом і всіх обслуговує. Він намальований на афіші, там, де написана назва закладу. І в Таїланді вважається, чим гірше виглядає заклад, тим там смачніше. Я з цим не погоджуюсь, але в цьому закладі мені дуже подобається. І я хотіла вам показати ось саме такий типово тайський ресторан. І це ще його краща версія, тому що є такі, що просто капець, там дуже грязно і все просто таке страшнюче, просто жесть. Ось, а тут ще доволі гарно. Ось власник. Там хтось моє руки, ось там кухня, боюсь уявити, що там робиться. Це сімейний заклад, тут працюють його діти, сини. Стандартне тайське меню виглядає ось так. Ціни дуже дешеві, один до одного з гривні. Ось так, і завжди є фотографії страв, які на вас чекають. Це дуже приваблює, через це хочеться замовити дуже багато всього. Подивіться, які десерти. Банан в кокосовому молоці, смажений банан, смажений ананас. В Таїланді я традиційно сижу ось так. Мені цього дуже не вистачає в Україні. Мені завжди хочеться кудись ноги або ось так сісти, або якось так. Пиши коментар, якщо теж так сидиш. Тут же всі в шоці, посміхаються мені і соромляться до мене підходити, думаю, що я суперзірка. Я вже запитала, що вони готові стати популярними в Ютубі. А мені поки принесли мій fried rice with pineapple. Це смажений рис з ананасом і креветками. Тайська естетика. Том-ям з креветками. І смажений рис з ананасами і креветками. Для том'яму подають спеціальну таку ложечку. Ось мій том'ям. Дуже-дуже смачний том'ям. Я зупинилась, щоб показати вам ще одне місце, без якого не можна уявити Таїланд. Кілограму манго за 100 бат, тобто за 100 гривень. На манго наш шопінг не закінчується, бо далі ми їдемо в популярний тайський магазин 7-Eleven.
Друзі, я приїхала в магазин 7-Eleven, один з найпопулярніших магазинів на Самуї, для того, щоб показати вам, як харчуються тайці і наскільки їх культура відрізняється від нашої. Точно цікаво дізнатися про тайців, так це те, що вони майже не готують і ніколи не залишають їжу на другий день, як ми. Також бачу в Таїланді популярні десерти мочі. Ух ти, а таку штучку я бачила в корейському серіалі, і вони так апетитно її їли. Ось це ще, можливо, би я спробувала. Це король фруктів, сушений дуріан. Що ще прикольне в Таїланді, це їх такі різні десертики. Це дуже відрізняється від того, до чого звикли ми. А ще в 7-Eleven велика кількість різної тайської косметики. Воно все настільки екстравагантне, що я не знаю, чи ви б ризикували цим всім користуватись. В них, до речі, дуже багато різних засобів від хвороб шкіри. Я не знаю, чому, хоча традиційно в тайців дуже хороша шкіра, але дуже багато засобів від різних висипань. А далі ми з вами через джунглі відправляємось у секретну локацію в центрі острова. Тут ростуть супер екзотичні квіти. Ми приїхали в одне з моїх улюблених місць на Самуї – це кав'ярня на дереві. Я йду на мосту на височенній висоті, і цей міст веде до кафешки на вершині дерева. Тут розприскують так зволоження, щоб не було спекотно. І ось який вид відкривається тільки з цього мостику. У відео про свою соло-подорож на Мадейру я вже розказувала про свою любов до дерев, що я дуже багато часу в дитинстві проводила на деревах, і мені це дуже подобалось, тому зараз у дорослому віці я все ще відчуваю цей інтерес забратись в якийсь будиночок на дереві або в кав'ярню на дереві, як тут. Тому я не могла не показати вам це місце. Для мене це одне з найбільш особливих локацій на острові. І я рекомендую вам сюди приїхати, якщо ви любите щось таке цікаве і що перехоплює дихання. А давайте тепер подивимось, на якій висоті ми знаходимось. Ось вершини дерев. Але ми ще вище. Я приїхала в Макро показати вам цю красу і в якому раю живуть тайці, маючи стільки класних фруктів. Я вирішила додати Макро у список моїх улюблених локацій на Самуї, тому що коли сюди приїжджаєш, то це дійсно справляє враження. І досі я дивлюсь на ці гори шикарних фруктів, і я в шоці від того, який тут вибір. Це зелені манго, всередині вони жовті і такі ж самі смачні, як і звичні манго, але вони зелені. Ці гори манго, які зараз коштують 3 по 100, тобто 3 кілограми за 100 бат, а 100 бат – це 100 гривень. Як вам? Це манго стікі райс. Це три види рису. І купуєш манго, і робиш собі такий десерт – манго і солодкий рис з кокосовим молоком. Це найпопулярніший в Таїланді десерт. А це я і цілі гори Dragon Fruit.
не скажу, що наступна локація – це моя улюблена локація на острові, але мені хотілося поділитися своєю думкою і тим, що є нормою в Таїланді. Мене завжди дивують речі, які дозволені чи не дозволені в залежності від кордону країн. Наприклад, в Таїланді повний легалайз, і тут нормально курити в закладах, на вулиці, де завгодно. А те, що в нас вважається просто жахіттям і супер ненормально і заборонено, і тут вважається абсолютною нормою. Як бачите, тут не стоять черги в магазин з травкою. Ніхто не валяється на землі, чи ще які там є страхи в людей. Все нормально. І тому я вирішила показати вам один з магазинів. Мені здається, це може бути вам цікаво побачити. Ось Віден. Це основна вулиця. І просто на основних вулицях знаходяться магазини з травкою. Меню таке, як у кав'ярні. Обираєш. Одна з моїх улюблених локацій для зустрічі заходу сонця – це набережна біля Біг Будди. Так збираються люди, сидять і насолоджуються заходом сонця. Щоб під'їхати поближче до Біг Будди, можна знайти ось таку красу. І це ще не все. Не віриться тільки, що тут зайшло сонце, а тут світить місяць. Де він там? Все так гарно, не віриться, що ми планета, яка крутиться в космосі, да? Інсайт. Ці всі тайські штуки, вони так відрізняються від нашої культури. І це просто перехоплює дихання, коли бачиш вживу, не знаю, сподіваюся, на відео також. Подивіться, які маленькі люди порівняно з цим Біг Буддою. Вау! Зустріч заходу сонця на Самуї – це окремий ритуал, тому що тут кожен вечір гарний захід сонця. І ну, кожен день він різний і неймовірний, тому люди влаштовують собі цілі ритуали. Окрім Біг Будди, ви можете прийти ще в гарний заклад з ось такими заходами сонця. Тут сідають літаки, всередині ось так. My friends, follow Kate Koshik and Andrew Selagoop, please. Здається, на цьому романтичному моменті саме час підписатись, поставити лайк і написати коментар, як вам було під час перегляду і чи відчули ви тайський вайб. У наступних відео я покажу, як проходить мій день у Таїланді, а ще ми разом поїдемо на сусідній острів Панган. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Аліна Мельник. Підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових зустрічей!